Ось так виглядає північна Італія на коронавірусі. Зараз покажу вулиці, практично всі пусті. Машин немає. Їздять лише за нагальної потреби. Бачите, всі хати закриті. Вулиця пуста. І це 11 година 20 хвилин. Бачите, нема практично нікого. Нікого. Хати закриті. Люди по вулиці не ходять. Лише одна машина спереду. Працюють лише служби, ЖЕКовські служби, карабінери, поліція. Бачите, магазин є з правої сторони, є 2-3 машини лише, а так немає нікого. Італія зайшла в сплячку. Продаж автомобілів призупинено, ніхто нічого не продає. Превышаете допустимую скорость. Бачите, всі машини стоять біля будинків, а люди знаходяться в будинках. Ніхто нікуди не виходить. Бачите, машини всі стоять біля будинків. І поодинокі автомобілі їздять по вулицях. Бачите, все стоїть закрито, все зачинено.